Вітаю! Відкритий продовжив свою роботу. І, як завжди, у цій порі випуск новин. У студії для вас працюють Стас Коновалов та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події понеділка та вихідних далі у випуску. Поки не винесуть вирок, вільна. У Дніпрі жінці, яка зарізала співмешканця, захищаючи себе та 14-річну доньку, змінили запобіжний захід. На черговому засіданні суддя скасував домашній арешт для Марини Полях. Адвокатка обвинуваченої дніпрянки Юлія Сегеда у Фейсбук повідомила, прокурорам не вдалося довести існування будь-яких ризиків, тому необхідності в обмеженні свободи для її підзахисної немає. Нагадаємо, Марину Полях обвинувачують у навмисному вбивстві. Громадськість вимагає перекваліфікації справи на самозахист. Минулого тижня люди навіть вийшли до прокуратури із протестом. Прокурор не зміг довести в судовому засіданні про те, що існують якісь ризики, що Марина приховається від суду. Тому сьогодні суд зняв з неї всі обмеження. І зараз ми будемо протягом судового процесу доводити її невинуватість. Але вона зможе жити звичайним життям, вона зможе влаштуватись на роботу та дбати про свою доньку та бабусю. Благодарю всіх за підтримку і розуміння. У Кабміні готують зміни до адаптивного карантину. Зокрема, планують переглянути критерії зеленої зони і запроваджувати її не в окремих регіонах, а по всій країні. Про це повідомив очільник МОЗ Віктор Ляшко. Посадовець каже, Україна ініціює зміни до постанови Кабміну, щоб узгодити її індикатори з тими, що діють в ЄС. Тож у разі переходу України в зелену зону це означатиме, що ми всі зможемо без паспортів вакцинації в'їжджати до Європейського Союзу. Також у рішенні зафіксують перелік країн, які привабливі для українських туристів. Це дозволить налагодити міграційні процеси між державами за спрощеною процедурою. 1022 – стільки інфікованих на ковід зареєстрували в Україні за останню добу. У МОЗ кажуть, найбільше нових хворих у Дніпропетровській, Миколаївській, Запорізькій, Харківській областях та в столиці. У нашому регіоні діагностували 134 нові випадки корони. Водночас долали інфекцію двічі більше людей – 307. В антилідерах за кількістю нових заражених – Дніпро, Кривий Ріг та Марганець. Зокрема, в обласному центрі в 9 госпітальних базах зараз на лікуванні понад 5200 дніпрян. Станом на 31 травня по місту Дніпру. Всього підтверджено по місту 57 015 випадків. З них за минулий тиждень 604 нових. Одужало 51 767 пацієнтів. За минулий тиждень 895. На амбулаторному лікуванні 4908 пацієнтів. В стаціонарах лікується 340 пацієнтів. Україна у списку країн з максимальним ризиком COVID-19. Його склало МОЗ Ізраїлю. Там 9 країн. Окрім нашої держави – Аргентина, Ефіопія, Росія, Бразилія, Південно-Африканська Республіка, Індія, Мексика та Туреччина. Виїзд туди ізраїльтянам заборонили від сьогодні і до 13 червня. Але за потреби термін можуть подовжити. Люди, які відвідали вищевсказані країни, після повернення зобов'язані ізолюватися, навіть якщо вони зробили щеплення проти COVID-19 або вже перехворіли. Нагадаємо, Ізраїль став першою країною у світі, яка скасувала карантинні обмеження для своїх громадян, залишивши тільки носіння масок у закритих приміщеннях. Врятуємо Алісу Шевчик. ДСНСники України об'єдналися, щоб допомогти колезі саперу із Кривого Рогу вилікувати доньку. На вихідних у різних містах країни пройшли благодійні марафони. Рятувальники організовували виставки пожежної техніки, проводили майстер-класи та переповідали історію недужої дівчинки. Шестимісячна Аліса має рідкісну генетичну хворобу – спинальну м'язову атрофію. Хвороба вражає всі м'язи, а при найважчій формі малеча може не дожити і до 2 років. Аби дати Алісі шанс на життя, потрібен дороговартісний препарат. До збору коштів долучилася вся Україна. Одна ін'єкція дасть шанс на порятунок дитини. Якщо кожен з вас допоможе хоча б маленькою сумою, то ми зможемо здійснити це диво для Аліси.
У шкільних таборах Кам'янського влітку планують оздоровити з 3 тисячі дітей до 12 років. Уже зараз йде підготовка до прийому дітей. Торік через карантинні обмеження табори при навчальних закладах не працювали. Цьогоріч, врахувавши всі епідеміологічні вимоги, планують запустити зо 30. Частина з них працюватиме в першу зміну, інша – у другу. Чим зацікавлюватимуть та як розважатимуть дітлахів, з'ясовувала наша знімальна група. У просторих кабінетах школи номер 5 Кам'янського вже розмістили ліжка, а ігрову кімнату забезпечили конструкторами та наборами для творчості. У пришкільному таборі хочуть оздоровити влітку 70 дітей. У навчальному закладі, розповідають, організовують такий відпочинок для учнів багато років поспіль. Готуються дивувати їх цікавими розвагами та насиченою культурно-пізнавальною програмою і цього року. Батьки довольні, діти відпочивають, мероприятия самые разнообразные, то есть отдых настоящий. Ми завжди робимо дуже насичену програму на нашу зміну. Це різні конкурси, і виставки, і майстер-класи, це різні походи, екскурсії, свята на території табору. Цьогоріч шкільні табори облаштовують з урахуванням карантинних обмежень, але, кажуть, у школі умови перебування будуть комфортними. Забезпечать дітей і триразовим харчуванням. Частину коштів за табір сплачуватимуть батьки. Це 30 гривень на день за дитину, а ось іншу 20 гривень виділять з міського бюджету. В цьому році ми намагаємося 30 таборів відкрити, організувати повноцінний відпочинок дітей. 30 таборів в першу зміну і 8 таборів в другу зміну. Перша зміна у нас буде тривати з 1 червня по 18 червня, а друга зміна з 22 червня по 9 липня. У профільному департаменті Кам'янської міськради кажуть, у шкільних таборах цьогоріч відпочиватимуть діти до 12 років. Загалом планують оздоровити понад 3 тисячі хлопців та дівчат. Раніше ми приймали в табори дітей до 7 класу, але зараз, враховуючи ті обмеження, що діти старшої школи повинні дотримуватись масочного режиму, то постає питання про те, що обов'язково діти початкової школи будуть задіяні і взагалі діти до 12 років. У школі номер 5 вже готові відчинити двері шкільного табору. У 2021-му він працюватиме тільки в першу зміну. Проте керівники запевняють, як і раніше, діти ходитимуть до парку, басейну та мандруватимуть. А отже, літній відпочинок залишить у них чимало приємних вражень. Юлія Демченко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Бульбашки, танці, яскраві іграшки, конкурси малюнків та солодощі. До Дня захисту дітей у Підгородному провели свято для маленьких пацієнтів реабілітаційного центру. Приєдналися до них і діти без особливих потреб. Так хочуть згуртувати хлопців та дівчат, виховуючи їх толерантними. На інклюзивному святі була і наша Галина Ізмайлова. Все нравится, очень весело. Мне нравятся игрушки. Мне понравилось все здесь, потому что все здесь очень интересно. Весело, много разных игрушек, развлечений, вкусностей. Трава висока така, да? Іванко народився здоровим, каже його мати Юлія Коваль. Та у півроку йому поставили діагноз, у який, зізнається, вона й досі не може повірити – ДЦП. Відтоді вони займаються у центрі реабілітації, що у Підгородному. Каже, завдяки цьому у дитини є всі шанси на повноцінне життя. Нині завітали сюди на свято. Не можна циклитися на тому, що дитина не може сам ходити, або дитина не може розмовляти, це він не такий, як всі інші. Він такий же, тільки не може виразити, не може зробити те, що хоче. Але це не є показателем розділяти дітей. Тетяна Федоренко привела на свято свою однорічну доньку. Від ідеї, каже, у захваті. Вирішили об'єднати діток з особливостями розвитку і діток з звичним розвитком в одному місці. І ви знаєте, мені здається, це дуже круто вийшло. Дітки не відчувають взагалі ніякої різниці друг перед другом. Наоборот, друг другу допомагають. Грають у футбол, катаються на самокатах, разом збирають пазли, танцюють, саджають квіти, малюють на асфальті, їдять солодку вату та попкорн. У такий спосіб вдалося об'єднати дітей, переконаний один із організаторів свята Павло Овчинніков. Таким образом відбувається інклюзія, коли діти здорові можуть спілкуватися з дітьми з інвалідністю. І таким образом наше спільство становиться краще і добрее друг другу. Коли ми звикаємо і розуміємо, що це не просто діти якісь там особливі, да, а це ті діти, з якими можна спілкуватися, з якими можна дружити. Загалом на святі розважили понад сотню дітей. Я
Галина Ізмайлова, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». І це всі новини на цю годину. Гарного вам настрою, і нехай він буде з вами увесь робочий тиждень. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, бережіть себе та до зустрічі в ефірі.